Ще кілька днів тому ця вулиця у Запоріжжі нічим не вирізнялась поміж інших, а зараз вона більш нагадує будівельний майданчик. Комунальники, рятувальники та небайдужі запоріжці об'єдналися, аби допомогти відновити будинки, які в одну мить понівечили російські снаряди. Олександр розбирає завали на своєму подвір'ї. Вже третій день. Його будинок тут один із найбільш пошкоджених. Чоловік каже, удар був такої сили, що повністю зім'яло паркан, пробило металеві труби, зірвало батареї та вибило усі шибки. Зараз у хаті пенсіонера немає стелі та покрівлі. Під час прильоту він був удома і просто дивом залишився живий. Такий взрив. О, везде все в диму, в пиляки. О, а мені зверху там газобетоном заложено, і ось газобетон упав, і кусок це мені по плечу, і я вже туди впав. Комунальники латають у будинку пенсіонера покрівлю. Сам чоловік розповідає, прожив у цій хаті півжиття, роками вкладав у неї та облаштовував, а втратив усе в одну мить. Зараз пан Олександр живе у сусідів, втім, як би не було важко, каже, рідну домівку не залишить. Не було сьогодні нічого, не хочу бросати нічого. Ну, тут от це до останнього. По приватному сектору росіяни вдарили 31 грудня, за кілька годин до Нового року. У цей час більшість мешканців саме готувалися до свята. Внаслідок обстрілу постраждали четверо людей. Один будинок зруйновано повністю, пошкоджено десятки дворів. Людям допомагають і волонтери. Вони впевнені, тільки підтримуючи один одного, ми переможемо ворога. Сталася біда і треба допомогти. Просто-напросто. Тому що прийшов на нашу землю ворог і робить нам дуже нехороші речі. Із матеріалами для ремонту допомагає місто. Дають плівку, ОСБ-листи та шифер. У міськраді кажуть, зараз потрібно якомога швидше залатати покрівлі, бо прогнозують дощі. Завершити усі першочергові роботи планують найближчими днями. А щоб підтримати ремонтників та місцевих жителів, просто небо розгорнули намет із солодощами та гарячим чаєм. Із Запоріжжя з вірою в перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».